аби жінка не виходила без хустки на двір, бо не може. Бо вона не уведена ще. І взагалі жінка не має бути без хустини. Як йде де в поле, або що почне гриміти, або що в неї має бути хустина, матінка Божа ніколи хустку не скигала з голови. В неї вся голова покрита. А нас тепер не знають. Я вже все сварюся своїми. Десь йдете, не берет, бери в кишеню. О, загриміло, та й ти вже собі хустину зав'язала на голову. Бо не добре. Ну, бо тепер так нема.